Ну що, ще трошки вгору піднімемося? Якщо хтось буде. Смотрите, який кінцал. Ще трошечки вгору. Так, ми піднялись на саму гору. Майже дійшли до лісу. Ну от вход в ліс. Вітер сильний дуже. Ну, дуже-дуже гарний вид згори. Лошадки пасуться, але не видно їх. Бабуся наша сидить. Одна маленька-маленька коняшечка. Дві великі стоять, одна маленька, біленька.